відома дорога, тут пропало 90 людей, Road of Tears її називають. Можна почитати про Принц Джордж і цю дорогу. No hitchhiking. Ми приїхали подивитись гарний ліс з великими деревами. Тут ось такий паркінг. Ночувати не можна, але поруч знаходиться рест-арія. І на відміну від Альберти, де ми шукали, там на півдні, біля Вотертона, якісь місця, де зупинитися, там на кожному кроці писали «не можна, не можна, не можна». Тут знайшли багато зон відпочинку, рест-арія, вони називають рест-сайтс. Зазвичай рест-арія. І там можна ночувати, але до 14 днів не більше. От, тож майте на увазі. І ми потроху їдемо в сторону заходу Канади. Що ми там побачимо, подивитись пізніше. На цьому інформаційному стенді написано, що деяким деревам 1000, а деяким навіть 2000 років. Це кедри величезні. І часом вони ростуть отак от разом, як сім'я або групка друзів. Цей ліс також називають дощовим лісом, тому тут так багато зелені. Смачно пахне. Метрів діаметри дерева, можливо, 2000 років йому. Ми зупинились на ночівлю в кемпінгу безкоштовному. Recreation Area, як вони називають, або Recreation Site. Я залишу, де це знаходиться. Тут нікого нема, величезна територія. Ось такі місця для відпочинку, біля кожного місця столик, місце, де запаркувати авто, для вогнища, озеро, кажуть, тут рибалка хороша, може на зворотньому шляху спробуємо, ще точно не знаємо. І їдемо в Балакола в один цікавий, гарний похід по дорозі. Ось такі села, тут живуть First Nation. Здебільшого це місцеві індіанці, такі фітнес-брудінг, такий контейнер невеличкий. Проїхали трохи далі, вон такий закинутий готель, Чулкатін Visitor Info. Тут, де знаходяться заправки, є інформація. Також виставляють погоду на найближчі дні. І, sorry, we are closed, зачинені. Тут такі пейзажики. Багато лісу погоріло. Взагалі в Канаді ми вже бачили цілі гори, вкриті згорівшим лісом. Досить багато лісу горить кожного року. І все більше через глобальне потепління. Навіть ось тут погорілі сосни. І все, вони вже мертві. Канадські хащі, грунтова дорога, річка називається Green River, гарно дуже. Заїжджаємо в наш провінційний парк. Вже видно гірський хребет, який знаходиться на західному узбережжі Канади, поруч з Тихим океаном. Високі гори засніжені. Ранок наступного дня ми спустились по тому страшному перевалу, знайшли місце, де переночувати. І ось такі гарні краєвиди по дорозі до Балакола. Кола.
селище Балакула, їх порт. Отак виглядає. Схоже на Норвегію, тут навіть норвежці жили, тут є фьорди також. Вирішили поснідати тут з цим краєвидом. Так, а це у нас музей Балакула. Виглядає так, наче він не працює вже років 100, мабуть. Вон такі краєвиди тут в самому місті, можна сказати так, містечко маленьке. Ось школа з таким краєвидом, суперова. А ось починається прямо зі школьного двору трейл. Schoolhouse Falls Boardwalk and Trail. І сюди можуть приходити навіть ведмедики, прямо на шкільний двір. Тут як в джунглях. І вон така величезна ялина. Перший раз таку велику бачу. Більше метра в діаметрі. Ліс просто реально казковий, наче з якогось фільму. Набір висоти крутенький. На невеличку відстань таке. Вверх, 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 вверх постійно. Дійшли. Це у нас така розминка перед завтрашнім великим походом. В більш цікавіші місця. Але щоб не сидіти на місці, ми вирішили сходити. О, ну тут все одно гарно. О, краєвид. Дорога до початку стежки на водоспади Хунлен зараз закрита через те, що річка вийшла з берегів, і перший кілометр дороги просто тече річка, розмила все, і навіть на джипі туди проїхати неможливо. Через це стежка до водоспадів Хунлен збільшується на 11 кілометрів, бо зазвичай люди ці 11 кілометрів їдуть, залишають машину на парковці, так би мовити, і йдуть вже пішки. Але навіть від цієї парковки, якщо йти, то люди писали, що маршрут складний. Тобто нам виходило, що потрібно дійти одразу до кемпінгу за один день на 11 кілометрів більше, плюс складний цей маршрут. Тому що там дуже багато ведмедів і ночувати просто по дорозі небезпечно. Проте ми вирішили ризикнути і все ж таки піти в цей похід, спробувати наші сили та все ж таки побачити цей чудовий водоспад.